Нещодавно Виноградівська районна філія Закарпатського обласного центру зайнятості провела День кар'єри. Такий захід спрямований на те, щоб показати школярам тонкощі багатьох професій і допомогти дітям визначитись, у якому напрямку їм хотілося б працювати. Вже стало традицією кожної весни і кожної осені служби зайнятості проводити ярмарки кар'єри. На одній площадці ми збираємо роботодавців, учнів навчальних закладів і учнів загальноосвітніх шкіл. На сьогоднішньому заході присутні 3 навчальні заклади і 7 загальноосвітніх шкіл. Сьогодні питання ринку праці стало дуже гостро, і тому служба зайнятості сьогодні працює з дітьми, починаючи уже із 7-8 класу. І дуже традиційно, і дуже нам подобається такі заходи проводити саме в школах. На День кар'єри завітали презентувати своє підприємство та наявні актуальні вакансії 15 організацій та роботодавців. Серед них і окремий регіональний центр укомплектування в Закарпатській області Державної прикордонної служби України. Їм цікаво і дивитися на зброю, деякі діти бачать її вперше, і на роботу собачок, і взагалі, що таке кордон взнавати, хто такі прикордонники. Тобто такі заходи надзвичайно є корисними. Ми прекрасно розуміємо те, що серед цих дітей, які сьогодні просто з цікавістю розглядають представлену їм техніку, майбутні прикордонники, які, ми надіємось, зроблять правильний виважений крок у своєму житті і поповнять наші ряди. Подивившись презентації багатьох професій, діти залишились задоволеними, а хтось навіть зробив свій вибір. Я побачив багато техніки, оружие, є дві собаки на забороні вещества. І кажуть, що я хочу бути прикордонником. Я і мій друг хочемо бути прикордонником. Проведений захід запам'ятався майстер-класами, під час яких на ділі учасників заходу переконали у важливості роботи кожної установи та організації, довели необхідність навчання та працевлаштування в Україні. Чогось не стало традицією, що всі хочуть мати вищу освіту, але майбутнє сьогодні за тими професіями, котрі затребувані в себе вдома. Працюй і живи в Україні, працюй і живи в рідному краї, це наше гасло. І тому присвячені оці ярмарки кар'єри і різні профорієнтаційні заходи, тому що сьогодні роботодавець хоче розумних, вчених, цілеспрямованих, креативних молодих людей.